Хлібом сіллю під супровід духовного оркестру зустрічали другого президента України Леоніда Кучму. Доброго дня всім вам зичимо! Від Іршавського славного краю вам принесли рушник і скороваєм. В рамках програми президентського фонду Леоніда Кучми під назвою «Україна» музичному закладу подарували фортепіано. Чому саме цей інструмент, розповідає колишній президент України. Мені було 75 років, і моя практична родина побажала, щоб я подарував школу 75 піаніно. От я це і роблю. Іршавська дитяча школа мистецтв стала 55-м мистецьким освітнім закладом, який отримав таке заохочення. Ми останній раз купляли новий інструмент років 25 тому назад. А так, виходячи, перебиваємося беушними, реставруємо старі, тримаємо їх у порядку. Послухати музичний інструмент гості мали нагоду безпосередньо під час концертної програми, яку влаштували вихованці школи мистецтв. Сьогодні в Іршавській школі мистецтв навчається 560 учнів. В рейтингу вона займає друге місце серед 64 мистецьких закладів області. Здобутки вихованців школи зводяться не тільки до обласного, але й всеукраїнського та міжнародного рівня.